відмовилися. Так, тому прошу і самі ці збори проводити не довше 2 годин. Якщо буде потреба, ми проголосуємо про продовження цих зборів або про продовження доповіді виступу тої або іншої особи. Тому прошу вас зараз, і ще одне. Я прошу, аби 2 особи із зала виступили як особи, які допомагають проводити ці збори. Віта і з цього ряду когось. Аби рахувати голосуючих усіх. Хто може з цього ряду? Прошу. Тоді прошу вас, ставлю на голосування затвердження оголошеного мною регламенту цих зборів. Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, дякую. Йдемо далі. Як скажеш. Повторюся, що ми зараз розглядаємо пропозицію депутатів Дебрацької селищної ради про приєднання до Авангардівської ОТГ. Чому пропозиція депутатів Авангардівської селищної ради? До вашого відома, що існує 4 суб'єкти, визначених законів, які можуть ініціювати дану процедуру об'єднання або приєднання. Бисо в кабінку. Такими особами є селищної ради, не менш як 1/3 депутатів селищної ради, ініціативна група. Пішов взятку, виходить? З визнаними мешканцями хтось в селищної раді, яка заінтересована об'єднатися або приєднуватися. Або орган самоврядування. Самоорганізація населення. В нашому випадку, повторюся вже, виступила з ініціативою 1/3 депутатів. І ми зараз з вами, згідно закону, проводимо ці збори, виявляємо думку населення нашого селища. У подальшому це буде винесено на вирішення сільської ради, де депутати, ваші особи, які представляють ваші округи, будуть виносити рішення, голосувати за підтримку цього рішення. І у подальшому вже рішення селищної ради має бути схвалено рішенням Авангардівської селищної ради. Тобто це процес, наразі це, щоб ви розуміли, це як лакмусова бумага. Тобто робиться такий зріз думок населення про приєднання. Щойно о 13-й годині були ті ж самі збори у селищі Радісному. Селище Радісне переважно більшістю голосів, там було небагато. Селище Радісне переважно більшістю голосів їх було небагато, але вони проголосували за підтримку пропозиції депутатів. Тобто за приєднання селища Радісного до Авангардівської об'єднаної територіальної громади. Настав наш черед. Пропоную, якщо є бажаючі, можуть виступити із своєю окремою думкою. Ні? Я перепрошую, я перший раз заходу.
міського типу Хлібодарське і селище Радісне Хлібодарської селищної ради Біляївського району Одеської області до Авангардівської селищної об'єднаної територіальної громади Водівопільського району Одеської області. Хто за даний порядок денний? Прошу підняти руки. Хто проти? Хто утримався? Переходимо до розгляду порядку денного. Слово для доповіді надається юрисконсульту селищної ради Соловей. Сказала, я бомбила. На цих зборах присутні голова Хлібодарської селищної ради Зізовець Степан Степанович, секретар Хлібодарської селищної ради Балановський Володимир Борисович, запрошена особа із центру місцевих ініціатив Євгенія. Можливо, хтось хоче виступити із запитаннями, пропозиціями. Давайте будемо розглядати це. Бажаючи. А чому саме до вас? Відповім. Якщо дані блок, бюджет маленький, з чим ми будемо жити? Моя пропозиція, я колись розмовляв з замначальника РЕСу, щоб наші Хлібодарські об'єднали сеті електроенергії з Авангардом. Там ніколи світло не включають, там освітлюється вулиці і так далі. І мені сказали, що це можливо, тільки прокласти одну лінію. Але тут чомусь Біляївський РЕС не хоче втратити, можливо, якісь свої дивіденди. І нам потрібно це питання обов'язково в подальшому об'єднати і зробити оце опольцо тут розв'язки. І буде нормальне життя. І тому нехай вас ніхто не дурить, ніхто нехай не вводить обману. Об'єднуємося до Авангарду, до всього раю. Мужик! Правильне рішення! Так, Верховна Рада, рішення прийнято. Хто за? Багато років вже займаємося роз'яснювальною роботою в наших громадах щодо децентралізації. Я дуже коротко буквально розкажу про те, яка зараз ситуація в державі загалом цієї реформи і чому можуть бути якісь питання і так далі. Наскільки я знаю, ви знаєте, очевидно, що цей рік у нас був виборчим роком і було багато інсинуацій на тему того, що зміниться влада в державі і відповідно важливо зупинити ця реформа. Принаймні хтось на це сподівався, хтось цього чекав, хтось навпаки висловив цього, але влада державі змінилася, і ми бачимо, що всі заяви і президента, і прем'єр-міністра, і профільного міністра розвитку громади території Альони Бабак, такі самі приблизно, як і вони були минулого року, позаминулого року, всі роки, коли нас триває цивілізація. Тобто реформа продовжується і ніхто не зупиняє, не відміняє. І її концепція лишається тією самою, якою вона була ухвалена ще в 2014 році. Абсолютно вірно сказав шановний виступаючий переді мною, що реформа вже п'ятий рік рокує Україну. І ми знаємо, що орієнтовна кількість об'єднаних територіальних громад, яка буде створена в Україні, це 1200-1400. Точного числа ніхто не знає, але приблизно експерти орієнтуються на таку кількість. На даний момент в Україні майже 1000 громад не створено. Тобто ми розуміємо, що це вже точно більше половини. Що буде далі?
Буквально нещодавно міністерка розвитку громад, про те, що колишній регіон, ми просто перейменували, пані Альона Бабак сказала, що реформа триває. В грудні, буквально 22 грудня, будуть чергові перші вибори в нових об'єднаних територіальних громадах. Якщо ви знаєте, то в Одеській області це буде вибори 5 років ще. І таким чином в Одеській області їх буде більше 40. Так само відбуваються процеси об'єднання, ви теж це знаєте, найбільше за мене, так само і в Біляївському районі вони відбуваються. Що сказала міністерка, за її прогнозами, скоріш за все, добровільність буде тривати десь до лютого. Можливо, буде ще ці вибори, можливо, ще одні вибори призначити, і потім, очевидно, буде відбуватися адміністративне об'єднання. Є громади, вони будуть входити в загальну кількість об'єднаних громад. Але що стосується, наприклад, фінансування, землі і все інше, воно перейде в об'єднану громаду. От у нас ще є громада. І у нас є, от я кажу, пристань, є земля. Ми хочемо об'єднувати гідростати, тільки-тільки розрахувалися з боргами. І далі, щоб у нас була тут громада, вона була сильна, фінансована. Я перепрошую, давайте на це питання знімемо. Степан Степанович. Степан Степанович. Сейчас. Ну давай. Я буду 5 хвилин, думаю, що я вложусь. Ми сьогодні зібралися на громадське слухання позиції громадського створення. Сьогодні немає іншої пропозиції, тільки одна пропозиція депутатів про приєднання громади СПТ Богарське до об'єднаної Авангардівської селищної територіальної громади. Інших питань немає. І по порядку денного немає, тому що не було інших ініціатив. Я хочу, щоб ви зрозуміли, вертаючись минулий рік і позаминулі роки, щоб ви на сьогоднішній день зрозуміли, самостійною ми не будемо. Це однозначно по сьогоднішньому по закону. Тому це саме перше, що пам'ятаєте. Як би ви цього не хотіли, хтось. Ми не можемо бути. Повторюю, інших пропозицій немає. Тепер постараюсь сказати свою процедуру цього приводу таким селянським язиком, тому що я сам із села, живе хлопець і дівчина по сусідству, да? І прийшов час, і вони починають один одному говорити, що вони щось кохають один одному. Це от якраз перша стадія, да? Коли дівчина, причому дівчина багата невеста. Тому що якщо зрівняти інші, хто вже поприєднувався, то не такий бюджет, як наш бюджет.
Наш бюджет, включая ПДВО, будет порядка 50 миллионов. Это не у нас сама. Потому что невеста каже, хлопцы решили покохать. Та вот сьогодні ми робимо перший крок з цього приводу. Сесія потім на пленарному засіданні, думаю, що теж це зробить. А потім хлопець, будемо так говорити, Агардівська об'єднана територіальна громада, говорить про те, що вона теж нас кохає. Да? Потім йде, якщо вже так старати далі, йде помовка. То ще вона рішення буде взаємних двох громад. А після цього вступають батьки. Як буває в житті, да, то буде вступати кабінет міністрів, який скаже, спроможний чи не спроможний. І ж після цього буде, що вже буде заключати брак, союз. Тому я готовий сьогодні багато говорити, але виходячи із того, що є одна пропозиція на сьогоднішній день, немає законодавчої бази бути в іншому полі, тому ідеальний варіант для нас на сьогоднішній день – це приєднатися до Агардівської об'єднаної територіальної громади. Якщо до мене є питання з цього приводу, будь ласка, всі інші питання не по порядку денному, після зборів я готов залишитися і відповісти на всі інші запитання. Значить, так. Якщо ми приєднаємося, автоматично все так і буде. Буде іменно борг. Але бажано проти, тому що вже згадали це, я потім цієї після зборів скажу. По цьому приводу є питання? Ні, я забувся. І так, я сказав, по іншим питанням в кінці зборів. Якщо немає, дуже всім дякую. Ще бажаючі є? Ставимо на голосування. Будь ласка. Назвіться, будь ласка. Євнат Олександрович. Хочу задати короткий вопрос. Господа, ви когда-нибудь видели, чтобы богатый человек шел к бедному и предлагал ему деньги? Вот у меня вопрос. Вы действительно думаете, что из 130 этих миллионов бюджета авангарда он будет отрывать деньги? И да, давайте... он отрывает! Я думаю, що кожен для себе відповів на це питання. Я хочу сделать маленькую пожалуйста. Просто задумайтесь о том, почему. А там видно, вот даже приниматься присоединение. Посмотри за год, что там сотворил. Действительно? Вот мы открывать и делать из регион беднее, использовать деньги с преподавкой. Мы уже совсем сделали. Да, есть. А он там какую школу за год сделали? Прилимал. А дороги? А сделали дороги? А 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 дороги? Добре. Ставлю питання. Про розгляд пропозиції групи депутатів Прибударської селищної ради про добровільне приєднання територіальних громад селищного міського типу Прибударське. Селищна рада Прибударської селищної ради Краївського району Одеської області до Ангарівської селищної об'єднаної територіальної громади Підьопільського району на голосування. Прошу проголосувати, хто за приєднання до Ангарівської селищної ради. За приєднання. Держите, вас посчитать должны. Так, что это делаешь?
Нет, две руки поднял. Так, 11 против. Ну, давай, давай! Да, дискотека ж после движухи. 50-х годов. Все? Позвольте, товарищи, у меня все ходы записаны. Контора пишет. Что тут людей столько нету, да вы что? Все, покатили.